Шалом, я ласкаво просимо на Віахавта Ізраїль. Це єврейська фраза, яка означає любий Ізраїль. Сподіваємося, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин того часу, як наш учитель, доктор Барух, ділиться своїм пояснювальним вченням з Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Хоча всі курси викладаються в інституті на євриті, доктор Барух із задоволенням поділиться цим щотижневим зверненням англійською. Щоб більше дізнатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком раніше ми казали про свята Ізраїля, і коли я кажу свята Ізраїля, я кажу про біблійні свята, які святкує єврейський народ. Вони мають об'явлення, і вони стосуються всіх людей бо ці свята інструменти об'явлення для кожної людини, і тому між біблійними святами та діями Месії є зв'язок. я розповів вам, що Месія віддав своє життя на свято Пасхи. його поховали в могилі незадовго до першого дня свята опрісників він воскрес в особливий день, який в англомовних країнах має назву рейсхід. багато людей називають це свято святом перших плодів, і потім він послав свого святого духа на Шавуот або п'ятидесятницю. коли відбуваються всі ці можливі події? під час біблійних свят? Тепер ми знаємо, що є зв'язок. І ми не можемо бути категоричними щодо цього зв'язку. Але є ще одне свято між осіннім святом: йом Труа, який є святом Сурем, йом Кіпур судного дня та сукот святом кучок. І що ж месія збирається зробити і привнести і встановити останнього дня свята? Так само, як був зв'язок між весняними святами, та служінням Ісуса, за першим разом, коли він прийшов, був зв'язок і між Ісусом та тим, що він збирається привнести, коли він прийде вдруге на осінні свята. Отже, сьомий розділ Євангелії від Івана починається із свята кучок. Ми знаємо, що посеред свята він почав навчати, бо це свято тривало сім днів. він почав і давав об'явлення. І тепер ми приходимо до цієї частини. Розгорніть сьомий розділ Євангелій від Івана. Подивімося, 37 й вірш. Ми переходимо до свята кучок. Зауважте, що каже тут святе письмо. А останнього великого дня свята тепер ми точно знаємо, який день мається на увазі. Є підказка. Тут сказано Великого дня. Чому це підказка? Як я сказав, коли ми дивимося на свято кучок, ви можете більше довідатися про це свято в книзі Левит. у розділі 23. Там сказано, що він триває сім днів. І перший день святкування вважається святими зборами. Це може припасти на будь-який день тижня, але він відзначається як субота, таким чином працювати заборонено. І потім свято триває шість додаткових днів. Отже, за традицією рабини та мудреці називають цей останній день Ашанна Рабба. Що це означає? Ашанна означає Спас нас. Це та сама фраза, яка українською мовою звучить як осанна. Ашанна раба. Слово раба означає великий. У такий спосіб це велике спасіння, це сенс цього дня. І між цим святом, цим конкретним днем та водою є зв'язок. Отже, якби ви спитали в біблійного вченого, що в Святому письмі символізує вода? Він сказав би життя, що ще благословіння, тобто благословенне життя, це значення слова вода. І традиційно цей останній день свята Сукот, який називають «Ошанна Раба, великого спасіння, пов'язане з водою. Що зазвичай буває на це свято? Це відбувалося приблизно так. Первосвященник дещо зробив би. Він мав піти й пустити потік води з криниці. І ключовий вірш тут у книзі Ісаї. 12-й розділ каже про вилив води з джерела спасіння. Первосвященник зробив би саме це, і він полюбляв цю традицію. Це була просто традиція. Але святе письмо каже про традицію, яка була встановлена людиною, але Бог збирається її використати. Превосвященник полюбляв це, бо всі погляди були спрямовані на нього, і він мав піти і пустити потік цієї води з криниці, і промовити молитву. Але для чого? Пам'ятайте, що вода синонім життя або благословіння. І в Ізраїлі бувають часи, коли немає ніякого дощу. З початку весни і протягом літа і до початку осені дощі не йдуть. Зовсім. Таким чином, наприкінці свята Сукот, Первосвященник мав набрати воду і помолитися Господові про народ вони починали молитися того дня, і до Пасхи вони молилися про дощ. Без дощу не було ніякого життя. без дощу вони б не були благословенні. Таким чином ця молитва була дуже важливою. Ми маємо це пам'ятати. Погляньмо на слово ошанна або спасіння. Воно є тим словом, з якого пішло ім'я Єшо або Ісус. Пам'ятайте це, оскільки ми вивчаємо цю останню частину в сьомому розділі Євангелії від Івана. Ще раз вірш 37. А останнього Великого Дня Свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є, згадайте контекст. Це те, що первосвященник полюбляв більше, ніж будь-хто інший. Чому так? Оскільки ще один день, який був таким важливим для первосвященника, це Йом Кіпур, день примирення. І він був важким для первосвященника. Він мав працювати і зробити багато всього. Якби він зробив щось не так, якби його робота була зроблена незадовільно, він був би смертельно вражений. Але Ашан Нараба був днем радості. Не було ніякого тиску. Я мав на увазі, він просто пішов би, пустив потік води й промовив молитву. Святкування почалося час радості та прославлення Бога й прохання, щоб він вилив потоки дощу. А що зробив Ісус у контексті цих подій? Коли первосвященник готувався робити те, що він полюбляв робити, і на нього дивилися всі люди. що зробив Ісус? Подивіться знову. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є, і це посеред великої кількості людей. Отже, молитва була до Бога. Бо Бог буде джерелом дощу. Бо Бог дає дощ. Але Ісус дещо сказав. Коли він каже, коли прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є, то він має на увазі, що він джерело життя. він джерело благословіння, він той, хто дає справжню воду. Дивіться, немає ніякого іншого способу інтерпретувати цей уривок із святого письма як тільки так, що він каже про своє божественне походження. Насправді, починаючи з середини святкування, коли Ісус почав навчати знову і знову, коли ми розглядаємо, що він сказав, як він сказав, то бачимо, що це було об'явлення з приводу його особистості. Отже, чи був він цілком людиною? Так, він був цілком людиною, але він завжди був також цілком Богом. І він ніколи не припиняв бути Богом. Євангелія від Івана прямо каже про Божественність Ісуса, що підтримує біблійну правду. Ми не знаходимо в Біблії слова «трійця», але ми знаходимо підставу, прихильність до доктрини трійці скрізь у новому заповіті та в інших уривках із святого заповіту. Але тут ми кажемо про божественність Ісуса. Таким чином Він каже, він проголошує сильне слово. Коли прагне, хто з вас слово, хто грецькою мови звучить як тіс та тіс, це змістовне слово. Це означає хто завгодно. Чоловік, жінка, єврей, поганин – не має значення. Той, хто серйозно ставиться до Бога з часу своєї молодості, або той, хто далекий від Бога, той, хто живе в гріху, навіть цим людям було дозволено. Таким чином, він каже, коли прагне, хто з вас, якщо хтось бажає, що насправді символізує вода? Життя, справжнє життя та Боже благословіння. Якщо хтось хоче життя, Якщо хтось хоче благословення Бога, що він має зробити? Він каже: коли прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Тепер 38-й вірш. Отже, 38-й вірш є такий важливий, бо він показує біблійні принципи. Я хочу бути благословенний Богом, я хочу мати життя, вічне життя. Я хочу, і вода також має відношення до задоволення. Чому я це кажу? Так сказано, коли прагне, хто з вас, коли ви хочете пити, немає нічого кращого за склянку холодної води. Це задоволення. Таким чином всі ці речі є в самому тексті. так сказано, говорячи, коли прагне, хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. І що він каже? Подивіться 38-й вірш. Як я це розумію? Я маю на увазі, що Ісус зараз не тут. Сьогодні ми не можемо поїхати до Єрусалиму й очікувати, що він буде там, щоб дати нам трохи чарівної води. Це не те, про що він тоді казав. Чому вірш 38. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Що він має під цим на увазі? Це натяк на Боже слово. Якщо ви хочете зрозуміти Воскресіння в новому заповіті, ви залежите від чогось, залежите від пророчої істини. Виходить, тут, коли він каже про царство, він бере ці рядки з пророків. Ще раз, хто вірує в мене, знов таки великий термін. Хоч би хто вірив, тобто, хоч би хто здійснював акт віри, що має спасти нам на думку. Авраам це заповіт Авраама, який є заповітом благословінь. Які благословіння? Ну, раби не знають, благословіння царства. Ще раз, 38-й вірш. Хто вірує в мене, як каже писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Знов таки. Тут він додає дещо, за допомогою чого він дає нам належне розуміння. Якщо ви не походите з цього середовища, ви не можете знати зв'язку між водою та життям. Таким чином месія дещо тут каже. коли ви приходите до нього, коли ви вправляєтеся в вірі, коли ви вірите в нього, що буде в результаті, з глибин вашої істоти тектиме потік. Це може бути ваша утроба. Але тут він каже про сутність людини, і що так тими він каже, що це жива вода. Тепер ще раз ми маємо повернутися і зрозуміти, як святе письмо зв'язане між собою. З біблійного погляду і рабини це знають. Був зв'язок між терміном життя та царством. Чому? Оскільки місце, де ми перебуваємо зараз, це не життя. Я маю на увазі, ми живі. Але чи ми насправді проживаємо справжнє життя? Єдиний спосіб одержати справжнє життя це через Месію. Ось чому він каже: я прийшов для того, щоб мали життя. І мали як? По це слово на євриті в єврейському варіанті нового заповіту звучить ба шаввах мати життя. Шаввах означає бути достатнім, і це слово теж пов'язане з якостями царства. Це те саме, що ми побачимо, наприклад, у книзі Єзекіїля в розділі 47, коли сказано про воду, яка тече з храму. Тепер простежимо зв'язок. Вода, яка тече з храму, це унікально. Вода тече від Єрусалиму через долину до мертвого моря, і це приносить зміни. Дозвольте мені пояснити це по-іншому. Вона викликає перетворення. І яке це перетворення? Воно складається з трьох речей. Ми казали про них раніше. Вона приносить зцілення, вона приносить нам життя. І щоб мати життя, спочатку ми маємо бути зцілені. Месія зцілює нас духовно, щоб ми могли мати життя, але не просто якесь життя, яким є третій критерій якості води, про яку каже 47-й розділ Єзикиіля. Вона приносить достаток, і це цілком те саме, про що тут каже Ісус. Отже, Він показує і посилається саме на цей розділ, і каже, як сказано в письмі. Подивіться, він посилається на Єзикіля 47-й розділ, можливо, на те, що чіткіше пояснюється в книзі Захарії в розділі 14. тепер, чому я згадую Захарію 14, як імовірно зрозуміліше посилання. Ну, якщо ви подивитеся, ви знайдете в Захарії 14 контекст для другої половини того розділу: те саме свято, свято Сукот, свято кучок і там буде вода, і це вода, що збирається в потік. Але тут він не просто каже про фізичну воду. Чому я це кажу? Погляньте, ми читаємо в вірші 39. Це ж сказав він про духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було би ще духа на них, не був би Ісус ще прославлений. Отже, це означає, дозвольте мені сказати вам, що це означає. Це означає, що Святий Дух ще не існував. Ні, Святий Дух просто ще не був посланий ким у цьому контексті, повертаючись до вірша 31, є група людей з юрби, не з лідерів, а з юрби які в нього вірять і це переконання, що ті, хто вправляється вірі, розкривають духовну людину, щоб одержати благословення від Бога, одержати життя, одержати досвід царства. бути зміненим, відчувати це зцілення, це життя та цей достаток. Це те, про що він тут каже. і все це залежить від кого? Простежмо зв'язок. Кого він починав представляти? Він почав представляти Святого Духа. Тепер, пам'ятаєте, він казав про себе та про теологію, тепер він каже про Духа Бога, про Святого Духа. Тепер Святий Дух, коли ми дивимося щодо нього і старого заповіту, то добре було б заглянути до книги Ісаї, Ісаї, розділ 59. Там сказано про поняття відкуплення, про відкуплення Святим Духом, і ми бачимо цей зв'язок: святий дух та відкуплення. Він каже тут про себе, як про Спасителя. Він використовує поняття Месії, але поняття Месія ель гааль, спаситель, синонімічний. Але повернімося до нашого контексту. Наприкінці 39-го вірша він каже: не було бо ще духа на них, значення дане тут. Не був бо Ісус ще яким прославленим. ось найголовніше коли ми кажемо про Святого Духа з біблійного та теологічного погляду, ми бачимо, що святий Дух спадщина Там також сказано про нього як про наставника, і ми також бачимо це значення. Але чому я кажу «спадщина»? Оскільки Ісус збирається йти і приготувати для нас місце, і Він каже це пізніше в Євангелії від Івана. Яке місце? Це місце тимчасове? Хоча ми й збираємося бути з ним вічність, він збирається підготувати місце в царстві, в царстві небесному. Ми не збираємося проводити вічність у Царстві Небесному. Вічність в остаточному підсумку перебуває в царстві в новому Єрусалимі. І коли Месія повертається, щоб установити царство на землі, святі йдуть із ним. Але коли він каже, а коли я відійду і приготую вам місце, він каже: Я не кину вас ким сиротами. Він збирається залишити нас із спадщиною з Його духом. Але перш ніж він піднісся, що має статися, тут використовується термін прославлений. Це смерть та Воскресіння Ісуса. Таким чином Святий Дух не буде даний, доки це не станеться. Його смерть та воскресіння, і в остаточному підсумку його піднесення назад до правиці його батька. Прочитайте тепер сороковий вірш. А багато з народу, почувши слова, ті, казали: він справді пророк. Тепер, якщо ми повертаємося до стародавнього юдаїзму, ми бачимо це поняття про пророка. Тепер є також поняття Машіах Месія Якщо ви подивитеся в текст перед цим, то побачите, що були суперечки, було те, що згадано в книзі повторення закону, і той, хто був названий пророком. Він Месія, і люди казали, то це Месія чи ні? Були суперечки. Сьогодні їх немає. Це дуже ясно в межах вчення юдаїзму, і звичайно, ясно в християнстві, що це той пророк, про якого казав Мойсей у книзі повторення закону. Він казав про Спасителя Це він, останній спаситель Месія, але це був не той випадок. Отож, чому там так сказано? Подивіться знову сороковий вірш. А багато з народу. Почувши слова, ті, казали, він справді пророк. Інші казали, він Христос. Це доводить, що люди не мали єдиного вчення. Вони вірили багатьом добрим речам. Але вони не пов'язували їх між собою. Те, що ми маємо зробити, це зрозуміти в Святому Письмі те, про що я казав. Потрібно пов'язати книгу пророка Даниїла з тим, що казав Мойсей про того, хто буде піднесений, і також про того, кого називають Месією. Це той самий, але замість цього їх уважали різними особистостями. Вірш 43. Так повстала незгода в народі за нього. Незгода це схизма. Те слово, яке грецькою мовою означає суперечку або конфлікт серед юрби. За нього, а декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав рук на нього. Таким чином його хотіли схопити, та ніхто не поклав рук на нього. Вірш 45. Отже, Пам'ятаєте, про кого ми нещодавно казали на нашому останньому уроці? Це чиновники, військові люди, це слуги перевосвященника, які перебували під контролем влади Сенедріону. згадайте юдеї ці лідери, фарисеї та перевосвященник послали їх щоб схопити його і поставити його перед Сенедріоном. вони наказували зробити це, але що трапилося? Подивіться вірш 45 ще раз, і вернулася служба до переосиченників та фарисеїв А ті їх запитали щодо оцього чоловіка. Тобто, вони тогочасні лідери говорили цим людям, служителям. Чому не привели ви його? Відказала та служба. Чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. Тобто, ніхто, як ця людина, не промовляв у такий спосіб. Тобто ніхто, як ця людина, не промовляв у такий спосіб. Вірш 47. А їм відповіли фарисей, «Чи чий вас із дороги не зведено. Подивіться знову вірш 48. Там сказано: хіба хто старших або фарисею увірував у нього, те, що вони кажуть, не випадково, і ми маємо зрозуміти, що є ще одна людина. І хто це? Ми зустрічали його раніше. Це Нікодемус або Некодим. І він збирається з'явитися знову, зрозуміти, як працює Святе Письмо. Лідери щось кажуть. І Євангелія показує те, що вони не праві. Вони не праві і вони не праві. Вони не почувають, що не мають проникливості. Вони не в змозі зрозуміти відкриття правди Бога. Таким чином вони кажуть ще раз: хіба хто старших або з фарисеїв увірував у нього? Та проклятий народ, що не знає закону насправді це були лідери ті, хто відвертався від закону. Але зауважте, що вони тут кажуть, та проклятий народ, що не знає закону. Що сказано про цих людей, що вони прокляті. це дуже проникливо в божому слові. Чому я це кажу? бо лідери, ця група первосвященників від Синедріону, Фарисеї, Кажуть, що люди не знають закону, чия це помилка? Лідерів. Я маю на увазі, якщо учень не навчається, хто відповідальний? Учитель, і це свідчить про те, що люди прокляті і що лідери мають робити. Вони мають вести, викладати, навчати так, щоб люди могли бути там, де вони будуть благословенні. І таким чином вони справді кажуть про себе. Вірш 50. Никодемус. І зауважте, як просто він з'являється. Говорить до них Никодим. І тепер він хоче нагадати нам, хто він? Говорить до них Никодим, що приходив до нього вночі. І що був один із них. Він каже, будучи одним з них, тобто одним з лідерів, які справді вірили в нього. Він каже: хіба судить закон наш людину, як перший її не вислухає? і не дізнається, що вона робить? Йому відповіли, та сказали вони чи й ти не з Галілеї? Досліди та побач». Що не прийде пророк із Галілеї, звідти їх не було? Тепер запитання, чи це правда? В письмі показано неоднозначне розуміння лідерами слова Бога. Якби ви сьогодні спитали в якогось ортодоксального рабина, де місто Месії, де він буде виявлений? Які очікування? Він відповість, що в Галілеї, чому? Бо в Святому письмі так сказано. Якщо ви подивитеся, наприклад, в Ісаї, в останньому вірші восьмого розділу, та в розділі дев'ять, ясно пояснюється, що Месія явиться. Він те світло, яке сяє в темряві, що він збирається виявитися де? В Галілеї було очікування Месії що він з'явиться де в Галілеї. Це те місце, де Ісус зробив більшість своїх дивовижних справ. Це те місце, де люди почали його чути, і треба сказати. Їхні вчинки показують їхнє нерозуміння Божого Слова або просте небажання підтримати правду таким чином, щоб проголошувати це, треба бути зміненим правдою, і дозволити їхній теології бути трансформованою через Боже Слово. Те, що вони робили, просто відштовхувало месію. І коли ми дивимося на святе письмо, ми знаходимо, що Ісус відкривається більше й більше. Дедалі більше біблійних підтверджень того, хто він. Але проблема в людях, навіть не лише в людях, а в запереченні лідерів. І про це моя надія і моя молитва, про те, що ми не відмовляємося розгорнути святе письмо, але ми не підкоряємося йому. Що ж, до наступного тижня, нехай Господь поблагословить вас. Сподіваємося, ви отримали користь від сьогоднішнього послання та що ви поділитеся ним з іншими. Будь ласка, заплануйте приєднуватися до нас щотижня о цій порі на цьому каналі. Щоб подивитися нашу трансляцію loveisrael.org. щоб дізнатися про нас більше, зайдіть на наш сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та багато інших лекцій баруха. Ці лекції в формі відео. Ви можете завантажити їх або дивитися в потоковому відео. До зустрічі наступного тижня. Нехай Господь вас поблагословить в нашому месії Єшуа і Ісусі у вашому ходінні з ним шалом із Ізраїля.